Вітаю всіх, хто нас дивиться, хто долучається до ефіру. Друзі, сьогодні у нас гість Олексій Тарасов, який буде розповідати свою історію того, як Господь Бог прийшов в його життя. Я хотів би, щоб ми всі зосередилися на свідченні, тому що дійсно Бог робить дива. Люди, які колись були відкинуті цим суспільством, люди, які були втрачені надії в своєму серці, в душі, люди, які були не потрібні навіть в своїх сім'ях і родинах, одного разу їх Бог знаходив і робив чудеса і знамена в їхньому житті. Тому вітаю тебе, Олексій, в нашій студії. Я вас вітаю. Бог добрий, милостивий, Бог люблячий. І є Бог, який спасає, вириває, омиває, очищає і приводить, навертає до суспільства, навертає до нормального життя і дає віру в життя, в нормальне життя. А також не просто віру на цій землі, а ще й в небесах. Тому вся слава і хвала Господу. Знаєте, в Євангелії від Івана Ісус до звернення до фарисеїв сказав таку віч, що я знаю, звідки я прийшов, і я знаю, куди я йду. Ви знаєте, мене одного разу тронули ці слова, коли Ісус сказав, що я знаю, звідки я прийшов. Наскільки важливо в нашому житті пам'ятати, звідки ти прийшов, звідки тебе вирвав Господь. Наскільки важливо пам'ятати ту подяку складати Господу за те, щоб вона жила в твоєму серці, за те, що Він тебе навертає, за те, що Він тебе омиває, очищає, за те, що Він з тебе зробив нормального чоловіка, Божого чоловіка, якого хоче зробити. Тому вся слава і хвала Господу. В Слові Божому багато разів, де згадуються постійно одні і ті ж слова, це пам'ятай про ці чудеса, які я робив. Ви знаєте, Господь сьогодні робить великі чудеса. 29 років я був сліпий, глухий, німий, я не бачив, не знав, хоча в моїй родині я сам зі сходу приїхав, з Донеччини. Мені приїхав, мене привезли на Волинь, на реабілітацію, де я познайомився з Богом. Але розкажу таку ще історію о тому, як в моїй родині був віруючий. Це був батько, мого батька, це був брат, який молився. Він 19 років на сьогоднішній день, як іде з Богом, в нього сім'я, двоє діток. Це нормальна родина, але колись він також погибав, і Бог його знайшов. Він пройшов реабілітацію там у нас по місту, і сьогодні служить церкві, служить життям своїм, показує, який він християнин. І через нього Бог діяв дуже сильно. Ви знаєте, коли я звернувся до... В мене була нормальна родина, в мене була жінка, була дитина, 3 роки на той, ну, мене нічого не тримало. Ні робота, ні жінка, ні дитина, ніхто не мог нічого зробити. Була проблема наркотики. Перший раз попробував наркотики, це було десь приблизно 17 років. Була кампанія, це було до армії ще. І попробували наркотики, почали колотися, потім пішов в армію. Думав, що от в армії я зупинюся, в армії остановлюся, буде все добре. Але ніколи мене це не зупиняло. Наприклад, ти от компанія. Невже ти не бачив, що компанія, наприклад, провокує тебе на якісь злі речі? Ти виховувався в хорошій сім'ї. Невже тобі шукав би іншу якусь компанію? На той момент, на ту хвилину, це мені не турбувало. Всі по галопам йшли, всі шукали, і хто казав, на це було дуже круто. Ага. Було дуже круто, ти всі дівчата твої, ти на першому плані. Но згодом ти зрозумів, що це болезнь, це дуже страшна хвороба, від якої страдаєш не тільки фізично, а також духовно, душевно ти страдаєш. І ви знаєте, це пройшло до того моменту, що обратився в лікарню. І, казалось би, все. Це вже після армії було, так? Це вже після армії було. В армії, з армії я прийшов, трошки пожив, і все одно почав колотися далі і своєю життю жити. Ніхто не міг зупинити. Мама плакала, папа плакав. Поліції, міліції, це всі ці моменти такі, з якими сталкуються зразу перші наркомани. Да? А сім'я? А сім'я? От жінка, дитина? На той момент ще не було жінки і дитини. І ви знаєте, батьки плакали, що тільки не робили, і просили, і увозили. Куди мене тільки не увозили, везде знаходив те, що мені потрібно. І одного разу я попав в лікарню і думав, що мене Бог там зупинить. Думав, що я там зупинюся. Да? І пробув там в лікарні, я нічого для себе, нічого хорошого не взяв. Познайомився з дружиною зі своєю. І думав, що у мене все станеться, все зупиниться, от я женюся, буде дитина і буде все добре.
Але пройшов час, і мене нічого не зупиняло. Я ти одружився? Шов, я одружився, у нас народилась дитинка, але через пройшов якийсь певний час, і я почав знову вживати наркотики. Ну, ти приходиш додому, да? От жінка плаче, трьохрічна дитинка там, чи річна. Да, да. Вже тобі шкода не було, яка в неї от доля буде? Невже от такі моменти не зупиняють в житті? Була шкода, я також разом з нею плакав, я також з нею обіцяння, 151-й там обіцяння, але нічого не тримає. Коли тобі больно, коли тебе ламає, ти переступаєш через усіх і робиш те, що тобі потрібно. Ти йдеш до своєї конкретної цілі, можна так сказати. І це як наркотики, це як фізична болезнь, так і духовна. Ти просто, твій мозок повністю відключен, ти не бачиш нікого, ні близьких, ти не замічаєш, ти ні з ким не хочеш спілкуватися, вони просто погибають. Не тільки, ну, не тільки ти погибаєш, але погибають серед біля тебе і твої батьки, твоя мама, твій тато, твоя жінка, твоя дитина, тобі нічого не потрібно в цьому житті, просто відключений розум. І ви знаєте, одного разу я вже дійшов до такого состояння, коли в трьох містах мене навіть не брали в наркологію. Ми приїжджали, і мене дядя позвав, я кажу, помоги мені хоча б в наркологію попасти, в лікарню. Ми заходили, вони розпрашували, вони розмахували плечами, говорили, ми не знаємо, що робити. Но одного разу вони взяли мене на лікування, і мене відразу положили в палату інтенсивної терапії. Тобі ж вони там вводять в кому тебе на некоторий час, на певний час, і колять якісь препарати, я не знаю, які препарати і що там роблять. Ну, в общем, я десь прийшов до тями, десь сутки на 7, на 8. І далі, ну, там, коли ти проходиш цей певний час, тебе переводять в іншу палату. І коли я прийшов в іншу палату, казалось би, фізичних болей нету. Нічого нету, і я попросився до завідувача поспілкуватися з нею, тому що, ну, мене теж не устраювало так, як я жив до цього. Я хотів виходу, я іскав цей вихід, ну, якось я знаходив в себе оправдання, що це хвороба, і я місце з нею повинен жити, ну, жити всім життям. І одного разу я прийшов до завідуючої, я говорю, слухай, можна, будь ласка, два питання? Вона говорить, да, задавай. Я говорю, коли я буду нормально спати? Просто буду, от, лягу, як нормальний чоловік, засну, проснусь зранку. Вона говорить, ну, це довгий період повинен пройти. Це, по-перше, лікування, це таблетки. Щоб у тебе, ну, наркоманів нарушений сон. І навіть, щоб це встановити, це проходить певний період часу, і медикаментозно треба допомагати. Я говорю, добре, хорошо. Говорю, ви знаєте, говорю, ще є таке питання, як, говорю, фізичної болі в мені нема, але є духовне. Мені хочеться вже так уколотися, щоб більше вже не вставати з цього місця. Вона говорить, ну, я не знаю, говорить. І ви знаєте, на той момент приїхав мій дядя. Він говорить мені, слухай, поїдь на реабілітацію, поїдь познайомся з Богом. Я говорю, ну, слухай, дай я подумаю. Я попросив сутки подумати, він мене забрав з лікарні. Я говорю, добре, давай, говорю, зробимо так. Говорю, якщо я їду, знайомлюсь з твоїм Богом, якщо він мене не знає, і якщо я з ним не познайомлюсь, то я приїжджаю, просто буду помирати. Вже мене не чіпайте ніхто. І він согласився, посадив мене в машину, і він зі сходу привіз мене на Волинь, де зустріли мене браття. В перший же вечір, коли я приїхав на центр реабілітації, браття молилися за мене, і я спав вже без ніяких таблеток. Я відразу поняв свою, ну, я побачив руку в своєму житті. На той момент, на ту хвилину в моєму житті вже не було, ну, з дружиною ми вже не спілкувалися. З батьками ми теж, ну, немає відношень, ну, які відношення, коли дитина погибає, батьки не можуть нічого зробити. І ви знаєте, вони, ну, це було в центрі реабілітації, і браття проповідували слово, молилися, закликали до молитви. І я не розумів, що це таке покаяння. Але коли я зрозумів, що це рішення моє стосовно, ну, звернути свою увагу на Бога, віддати йому своє життя, віддати йому всі свої проблеми. І ви знаєте, а ти взагалі до віри, до Бога, до релігії ще не мав відношення? Ні, ну, ми посещали якось, були у дяді в церкві, вони п'ятидесятники також церква. Ну, я не розумів, мене всі там теж добре приймали, улибалися. Але я на той момент, мій розум був зайнятий, тому що був духовно зайнятою людиною. Той наркотик, він володів мною, і ніхто мені не мог ладу дати. І ви знаєте, одного разу, коли я спілкувався з директором центру,
Він зараз служить в Варшаві, уже діаконом на служінні. І він мені каже: Льоша, треба віддати все в руки Бога. Треба віддати всі свої проблеми. Я довго не мог зрозуміти, чому я Бога должен на перше місце поставити в своєму житті. Ведь у мене є дитина, у мене є дружина. Ну ладно, а мати куди піде, на яке місце? І ви знаєте, після того розговору я пішов, центр реабілітації знаходиться у нас в лісі, в селі, на хуторі. І я пішов прогулятися по лісу. Я почав молитися, пішов дощ. Я впав на коліна. І почав плакати, почав ридати і говорити: Боже, якщо ти є в моєму житті, то допоможи мені, виведи мені. Я теж хочу так пізнати, я хочу узнати, хто ти є. Я ставлю тебе на перше місце. Але я говорю, я як чоловік, я просто хочу глянути збоку, що з цього вийде. І ви знаєте, на ту хвилину, що я мог віддати Господу? Я щось добре приніс. Я приніс тільки свої проблеми. Я віддав свою дружину, я віддав туди своїх батьків, і я поставив Господа на перше місце в молитві. Ви знаєте, Бог торкнувся так і почав робити чудеса зразу же. На наступний день я позвонив, попросив вибачення всіх батьків, жінки, всіх. Ви знаєте, ти ніколи не просив, так? Я, ну, просив, але то воно, знаєте, як просив. Не щиро. Не щиро. Але це вже було щиро. Мені сказали: добре, ми глянемо. Ну, ви знаєте, я знав, що Бог уже робить в моєму житті. Реабілітація у нас півроку проходить, але 2 місяці пройшло після того, як я був на реабілітації. На 3-й місяць я поїхав вже на служіння. Ми поїхали вже на 2-й етап, мене поставили відповідальним. Далі 5 братів, була домашня група, де збиралися бабушки, дедушки. Ми проповідували, я повністю окунувся в служіння. Бог їм розвернув моє життя так на 180 разів, що я забув про все, і я віддався в руках Божих. Я просто, в мене була розмова з моїм пастором, він каже: слухай, треба ж додому поїхати, як там жінка, як там то? Я говорю: а що, вже пора, виганяєте чи що? Він каже: ні, ну треба ж додому. Я говорю: ну добре. А скільки часу вже пройшло? Він говорить: півроку. Я говорю: як півроку? Тож я от тільки 2 місяці тут. Він говорить: Льоша, вже півроку. Ви знаєте, я поїхав додому. І коли я приїхав додому, жінка побачила переміни. Я вже не бігав туди, куди раніше бігав. Я сидів біля дружини, я грався з дитином, я переживав, як вони будуть відноситися до мене, як вони взагалі підуть лі зі мною. І ви знаєте, пройшло 2,5 роки, як я молився за жінку, і Бог навернув нашу сім'ю. На сьогоднішній день ми переїхали жити на Волинь. Ми служимо в місті Любомелі. Жінка прийняла водне хрещення. Я служу на центрі реабілітації, несу служіння відповідальне за центр реабілітації. Допомагаю таким же братам, які приходять. Помагаю таким же, ми також працюємо як з матерями, як з батьками. Тому що це дуже важливо, щоб батьки підтримували своїх дітей, щоб батьки підтримували це служіння, щоб вони знали про це. Тому що в Ісусі Христі є вихід. Ніхто не міг змінити ні лікувальні заклади, ні армія, нічого воно не зміняє. Змінює Ісус Христос. І ви знаєте, на сьогоднішній день дружина прийняла заповідь з Господом. Ми всім домом своїм служимо Богу. Ви знаєте, но щоб щоб це все збулося, пройшов певний час. 2,5 роки я молився. Бог промовив про те, що не турбуватися про сім'ю, а сказав мені сразу: спасешся ти і весь твій дім. І ви знаєте, були попитки про те, щоб переїхати. Ми попиталися якось, це було десь 1,5 року, про те, що треба було переїжджати. Вона приїхала, поглянула, говорить: ви знаєш, у мене є робота добра, у мене є квартира, там, все состоялось в житті. Я, говорить, я не знаю, поки я ще не готова. На ту хвилину, звісно, я трохи почав сумувати. Не було віри вже в то. Ну, ви знаєте, добре, що є браття, добре є, що Ісус, який зціляє. Він мене направив, сказав напрямки, промовив слово. І ви знаєте, Ісус стримав свого слова. Ісус освободив, Ісус звільнив, і Ісус соєдинив ту родину. Ви знаєте, і пройшов певний час, і ми переїхали. Сьогодні дитина ходить в школу, дружина служить в церкві, також працює медработником, я служу в центрі. Отака от історія була. Дуже гарна історія, я під враженням. Я думаю, всі, хто нас дивиться, теж під враженням. Дійсно, друзі, Бог змінює особистість, змінює сім'ю і змінює тоді по-справжньому наше суспільство. І у нас декілька хвилин,
Якщо в тебе є щось сказати, звернутися до громади, будь ласка, що в тебе на серці, ті, хто дивиться нас, ті, хто бачить. Хочу звернутися, звісно ж, до батьків, тому що я знаю болі материнські. Це сльози, це безсонні ночі, це батько, це коли, знаєте, в родині страждає не тільки одна мати, а також страждає і тато. В родині немає зв'язків ніяких, родина погибає при тобі. Я звертаюся до жон, в кого є такі проблеми з їхніми мужами, да? І я скажу, що приїжджайте, приходьте, дзвоніть, ми раді завжди допомогти. Ми служимо як батькам, як дітям таким. Да? І скажу просто, що тільки Ісус може освободити. Ніяк більше, ну, не зустрічав я людей. Четвертий рік я вже, слава Господу, йду за Богом. Бачив багато свідоцтв, бачив багато, постійно знаходжусь в служінні реабілітації. Я знаю просто, що багато випадків таких, як коли люди бросають реабілітацію, уходять, і це все закінчується, ну, якщо можна так сказати, хорошо, це все закінчується колонією. І ви знаєте, ми на сьогоднішній день ми відкриті ко всім службам, ми співпрацюємо як з правоохоронними органами, з поліцією, як з кримінально-виконавчими службами, інспекціями. Вони нас всі в місті Любомолі знають, вони нам йдуть на співпрацю, вони нам допомагають в судах. Навіть люди звертаються, коли вже все, от вже повинні посадити, але ми стараємося допомогти, стараємося провести бесіду. І ви знаєте, всі люди, які уходять з реабілітації раніше времени, кидають ці, ну, просто халатно относяться до того, да? Які, скажімо так, вони приходять без рішення, без внутрішнього рішення поміняти своє життя, воно все закінчується хорошим таким, ну, це колонії. Слідуючий етап в житті – це просто, ну, цвинтар. Я тому скажу, що не доводіть до того. Спасайте сім'ї, спасайте дітей своїх, приводьте їх на центр реабілітації. Ми не кусаємося, не б'ємо, не заставляємо. Ми служимо. Ми служимо, тому що Ісус служив таким, як ми. І наша задача – допомагати таким же самим людям. Дякую Олексію Тарасову, що був сьогодні з нами. Ви чули це свідчення, друзі. Дійсно, не ставте ні на кому крапки. Дивлячись на всіх людей, дивлячись на всіх, хто сьогодні в полоні, кого диявол тримає в наркотичному, алкоголічному, будь-якій залежності. Їх сьогодні дуже багато, цих залежностей. В якому гріху б сьогодні ти не знаходився, не ставте крапки на вашому ближньому. Поки є подих, доти є шанс. Шанс звернутися до Ісуса Христа, який обов'язково змінить ваше життя, так змінив Олексію. Тому на все добре, до зустрічі.